адміністрації і мера міста Тернополя. Вітаю вас, дорогі тернополяни, що всемилостивий Отець Небесний і засвідчив оці, шановні краяни тернополчани, Христос хрещається. Вже стало доброю традицією цей особливий святковий хрест в честь 2020 років похрещення Руси і всієї України. І це дійсно одне з найвеличніших свят в житті всіх християн. І я хочу сьогодні вас всіх привітати з цим великим святом. В цей день я б сказав, що ми стаємо добрішими, ми стаємо милішими. В цей день нам хочеться створювати умови для ближніх, для своїх родин, для своїх самих близьких. Власне, міцного здоров'я, великого людського щастя. Я би хотів, щоб ми в ці дні, ці різдвяні дні, День Водохреща, в спільній молитві помолилися за майбутнє наших дітей, за майбутнє нашої держави.